Друзі, привіт! Сьогодні 19 травня 2018 року, і ми вже чекаємо наших наречених. Але перед цим візьмемо інтерв'ю у наших гостей. Друзі, привіт! Перше запитання. Скажіть, будь ласка, чому ми сьогодні тут? Приїхали на весілля. На весілля приїхали, нас запросили. Як звати наречених? Віталік і Аня. Ну, на весілля. Аня і Віталік. Сьогодні дуже хороше свято наших друзів. Приїхали привітати наших друзів. Скажіть, будь ласка, коли ви познайомились з нашими нареченими? Сьогодні вранці. Ні, серйозно. Ну, сьогодні. А ти коли? Вчора вечором. Сьогодні зранку. Вчора. Ні, ну серйозно. Серйозно. Сьогодні. Ні, ну серйозно. Серйозно сьогодні. Вранці? Да. Сьогодні? Вранці. Сьогодні? Ні, серйозно, сьогодні вранці. Сьогодні вранці. Вчора. Серйозно, да? Сьогодні. Лично я сьогодні. Які емоції ви переживали, коли молодята запросили саме вас на весілля? Тобто тобі все рівно? Так. А тобі? Ну, нормально. Як завжди. Це хто? Я був в Польщі, не знаю. Це судно. Та ніякий, мені не їх все одно. Мені все рівно. Що ви сьогодні подаруєте нашим нареченим? Ну, сочки. Які? Сочки. Шкарпетки. Чорні? Чорні. І зелені. Свій кошельок. Там щось в ньому є? Понятно. Зажигалка. І все? Да. На вилку, ложку. Муски. Які? Чорні, прості. Жетони. Пиво. Багато? Не знаю, літрів, мабуть, 10. Дезодорант під пахло. І все? І все. Штопор. Як ви можете описати нашого красунчика нареченого? Великі вушка. Зелененький. Давай, тепер твоя черга. Лисенький, великі вушка, кругленький. Він тобі подобається? Да, дуже. Великий, зелений, жирний. Він тобі подобається? Ні. Я не хочу навіть його описувати. Зелений з вухами, великий. Подобається тобі? Та ну якось не дуже. Та красавчик, що тут скажеш? Він тобі подобається? Ні. Ну, тобто, я натурал. Натуральніший. Ну, як сказати, ні. Якби ти його побачила на вулиці? Ну, я би не дивилася його сторону. На якогось цього похоже. Ну, не то я... Не подобається тобі? Взагалі ні. Мужчина, взагалі. Як він виглядає? Опиши його просто. Противний. На вашу думку, хто сьогодні подарить найменшу кількість грошей на весіллі? Ваня Брудович. Можливо, я. Він реально може? Може, чи ні? Вадим? Карпук. Підтримуєш, так? Так. Це я не знаю. Кух. Кух. Сергій Кух. Це 100%. Це 100%. Кух. Це ти? Як молодята збираються назвати свого первінця? Кармеліта. Лейла. Сан-Сальвадор. Хосе. Педро. Да. Тоже. Кончита. Аш Юль. Хуан, Педро. Куди молодята збираються поїхати на медовий місяць? Гаюве, гаюве. А чому? Тому що там є цех з сільодкою. Хто-хто? Цех з сільодкою. Ну, з оселецем. Завод сільодки там є. А, Любомль. Чому, там класно? Да, нормально. Гайве. Чому? Там класно? Це, там природа така тобі не передати. Там просто... Гайве – це село. Це, як то кажуть, нема такого села більш красивіше, як Гайве. Під яку пісню наші наречені будуть танцювати свій перший весільний танець? Бананчики-чики, прикольчики-чики. Владимирський централ, вітер северний, етапом із інізла немерена. Моя Сара, кльова пара, роза і тюльпан. Ми з тобою, моя Сара, пара number one. Гоп-гоп-гоп чи не гоп, а я співаю гоп-гоп-гоп чи не гоп, а я танцюю гоп-гоп-гоп чи не гоп, я весело співаю. Да. Цей сон, мені щоночі сниться, крізь сон, вона мені сміється. Що молодята зроблять в кінці весілля? Як вони будуть себе поводити? Ура! Облегчення. Що з цими грошами робити? Слава Богу, це вже каторга закінчилася. Слава Богу. Квітка. Квітка. Слава Богу. Щастя, радість і пусті карман. Що вони будуть говорити? Що? Як, що вони будуть казати?
Кому? Скажіть, будь ласка, цікаве та оригінальне привітання для наших наречених. Щастя, здоров'я! Щастя, здоров'я! Щастя, здоров'я! Щастя, здоров'я! Щастя, здоров'я! Щастя, здоров'я бажаємо нашим молодятам. І на рахунок три кричимо їм гірко. Раз, два, три. Гірко, гірко, гірко.